Уявіть торт, який буквально тане в роті і не потребує просочення. Сьогодні я покажу, як приготувати цей мега-шоколадний шедевр просто та швидко. Поїхали! Спочатку приготуємо неймовірно смачний шоколадний корж. Для цього у глибоку миску вбиваємо 4 яйця категорії S1. Вони повинні бути кімнатної температури. Далі додаємо дрібку солі, щоб яйця краще збивались, та 15 г ванільного цукру або дрібку ваніліну. Та збиваємо міксером до утворення піни. Це ми робимо для того, щоб яйця стали однорідними, а цукор у подальшому швидше розчинився. У результаті повинна вийти така легка піна. Далі беремо 180 г цукру та всипаємо його одразу весь до яєць. Тепер збиваємо яйця з цукром, починаючи з першої швидкості та поступово її збільшуючи. Збиваємо до світлої однорідної маси. Ось така консистенція повинна вийти. Не потрібно збивати масу так само довго, як для бісквіта. Головне, щоб вона трішки збільшилась в об'ємі, а цукор повністю розчинився. Розітріть масу між пальцями, і якщо цукор не відчувається, збивати більше не потрібно. Далі додаємо 100 мл соняшникової олії без запаху. Вона зробить корж м'яким та соковитим. Також додаємо 100 мл молока для ще більшої ніжності. Обидва інгредієнти мають бути кімнатної температури. На мінімальній швидкості міксера недовго перемішуємо, лише до однорідності. Тепер додаємо сухі інгредієнти. В окремій ємності змішуємо 220 г борошна, 40 г какао-порошку та 10 г розпушувача. Ретельно перемішуємо вінчиком, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілились. Отриману суміш вводимо до рідкої маси в один прийом. Обов'язково робимо це через сито, щоб уникнути грудочок і забезпечити максимально ніжну і однорідну текстуру тіста. Далі трішки перемішуємо, щоб сухі інгредієнти не розлетілися довкола, а потім на мінімальній швидкості міксера доводимо тісто до повної однорідності. Зачищаємо стінки лопаткою та домішуємо нею тісто. І в результаті виходить доволі рідке тісто. Воно стікає з лопатки стрічкою, залишаючи на поверхні малюнок, який майже одразу вирівнюється. Випікати буду у розсувному кільці діаметром 24 см. Дно застеляю фольгою у 2 шари та щільно притискаю її до форми, щоб нічого не витікло під час випікання. Ставимо форму на деко та виливаємо в неї все тісто. Випікаємо в розігрітій духовці до 170 градусів приблизно 35 хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Готовність перевіряємо, проткнувши корж дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха та чиста, він готовий. Даємо коржу трішки охолонути у формі, а потім тонким ножем обережно вирізаємо його з неї. Обережно знімаємо форму та прибираємо фольгу. І перевіряємо наш ідеальний результат. Корж виходить гарної висоти, його поверхня рівна, він має ніжну структуру та насичений шоколадний аромат. Можна загорнути його у харчову плівку та поставити в холодильник, але це не обов'язково. Я одразу ставлю його на підставку і з допомогою кондитерської насадки вирізаю отвори. Ці отвори ми згодом заповнимо ніжним пудингом. Роблячи отвори, намагайтеся не прорізати корж до кінця, щоб його дно залишилося цілим. Вирізані шматочки бісквіта перекладаємо в тарілку, вони нам ще знадобляться для крему та декору. Всього вийшло зробити 20 отворів. Далі встановлюємо кільце з ацетатною плівкою всередині та поки відставляємо. Тепер швиденько готуємо пудинг. У сотейник вливаємо 350 мл молока. Ставимо сотейник на плиту та доводимо молоко до гарячого стану. А поки молоко нагрівається, в іншій ємності з'єднуємо 50 г цукру та 40 г пудингу. У мене він із карамельним смаком. Його можна замінити на 40 г кукурудзяного крохмалю, додавши дрібку ваніліну. Та ретельно перемішуємо вінчиком. Тепер вливаємо 150 мл холодного молока. Та ще раз ретельно перемішуємо вінчиком, щоб повністю розчинити суміш і не залишити жодної грудочки.
Після цього отриману суміш переливаємо до молока в сотейнику. Молоко має бути не киплячим, а лише гарячим і злегка паруючим. Постійно помішуючи вінчиком по дну, заварюємо пудинг. Доводимо його до кипіння та проварюємо приблизно 30 секунд, щоб він остаточно загуз і став більш щільним. Після цього знімаємо сотейник з плити та одразу додаємо 50 г холодного вершкового масла. Ретельно перемішуємо вінчиком до повного розчинення, поки маса не стане гладкою, блискучою та однорідною. Після додавання масла температура пудингу трішки упала, і тепер одразу заливаємо його у отвори, які ми зробили в коржі. Розподіляємо рівномірно, щоб кожен отвір був добре заповнений. Залишки пудингу викладаємо зверху та рівномірно розрівнюємо по коржу. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб на поверхні не утворилась плівка і пудинг залишився ніжним. Ставимо в холодильник, щоб він трішки застигнув, а потім робимо крем. Щоб вершки не грілись, миску, в якій буду робити крем, ставлю в ємність з холодною водою. Миска та вінчики також повинні бути холодними. Беремо 250 г холодного вершкового сиру типу Філадельфія, маскарпоне або навіть відвішену сметану та перекладаємо в миску. До нього додаємо 250 г холодної шоколадно-горіхової пасти, нутеллу або її аналоги. На першій швидкості міксера спочатку трішки об'єднуємо. Тепер додаємо 300 мл добре охолоджених вершків для збивання з жирністю від 30%. Збиваємо на середній швидкості міксера до потрібної консистенції. Вона залежатиме від того, який вершковий сир ви використовуєте. Крем має стати пишним, м'яким та нерідким. Головне не перезбити його. Дістаємо торт із холодильника. За цей час пудинг добре стабілізувався, тому зверху викладаємо весь крем-мус і рівномірно розрівнюємо його лопаткою. Знову накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник, поки будемо готувати наступний крем, а готується він дуже легко та швидко. Охолоджену миску ставимо в ємність із холодною водою та вливаємо 200 мл добре охолоджених вершків для збивання. До вершків додаємо 15 г цукрової пудри та 15 г ванільного цукру або дрібку ваніліну і починаємо збивати на мінімальній швидкості міксера, поступово збільшуючи до середньої. Тут також слідкуйте за тим, щоб не перевзбити. Коли консистенція вершків буде нагадувати підтанувше морозиво, зупиняємо міксер. Далі обрізки бісквіта подрібнюємо в крихту. Це дуже легко зробити руками. Додаємо її до збитих вершків і перемішуємо лопаткою. Кількість крихти регулюйте за бажанням. Я додала приблизно 70 грам. Викладаємо останній шар крему та рівномірно розрівнюємо його лопаткою по всій поверхні торта. Торт майже готовий, йому залишилось лише стабілізуватись в холодильнику. Накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на ніч, щоб він добре охолонув і тримав форму. Після того, як торт стабілізувався, знімаємо кільце, харчову та ацетатну плівку. Шпателем проходжусь по боках торта, щоб крем виглядав охайніше. Додаю трішки шоколадного крему наверх та рівномірно розрівнюю. Це для того, щоб добре трималась крихта. І посипаю з залишками крихти верх торта. Ось і все. Наш торт готовий. Він вийшов дуже ніжний, насичено шоколадний з дуже гарним розрізом. Шоколадний крем вийшов неймовірно ніжний, як мус, а пудинг всередині додає соковитості кожному шматочку. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, чи готували ви торт з пудингом. До зустрічі в наступному відео.